загалом це поняття досить нове, яке з'явилось у нашому повсякденному житті. Але чим же він відрізняється від звичайного магазину одягу? Сьогодні ми завітаємо до експерта у цій сфері, який допоможе нам в цьому розібратися. Мабуть, не існує байдужих до красивого одягу. Та кожен, хто обирає собі обновку, бажає, щоб вона була ексклюзивною та унікальною. Фахівці шопінгу стверджують, що в таких місцях, як шоуруми, ви зможете знайти те, що підкреслить вашу індивідуальність. То що таке шоурум? По суті, шоурум – це зараз той же самий магазин, просто називається він більш красиво, це шоурум, а не магазин. Ізначально шоуруми були приміщення, де виставляли дизайнери якісь концептуальні, наприклад, свої речі, де могли просто звичайні люди прийти, подивитися, якісь задумки, ідеї, вот, і ці речі потрогати, а потім вже це вже все переросло в покупку в магазин. Шоуруми бувають вузької направленості, такі наповнюють речами в одному стилі. Також можливі варіанти мультистилістичні для охоплення більшої аудиторії попиту. Нерідко до асортименту додають косметику, взуття, аксесуари чи навіть кондитерські вироби. Шоурум – це своєрідне стильне місце, в якому ви можете задовольнити не одну свою потребу. Будь то шопінг або бажання солоденького чи догляду за собою. Отже, завдяки трансформації шоурумів під більш масовий попит, ми всі маємо можливість застосувати на практиці перевагу шопінгу саме в них. Я вкладаю в кожну баночку, в кожну вот віч, все це в создання кармашек, це вкладаєш свою любов, душу вкладаєш. А от вещи, которые произведены на производстве, у них нет души. Человек не вкладывает, не продумывает, как было бы хорошо этому человеку ее носить, эту вещь, как было бы приятно или там пользоваться скрабом. Они не вкладывают любовь, они не вкладывают всего себя в это производство. А когда человек сам создает эту шляпку руками или белье, или вот продумывает вот какие-то детали, вот как было бы удобно человеку, подбирает ткань, чтобы она была комфортная, удобная, это вкладывается, человек вкладывает всего себя в это производство. Ідея відкриття шоурумів в Україні тільки набирає обертів. Але судячи з кількості шанувальників, вона неухильно стає все популярнішою.